Привіт, мене звати Андрій Пирожок. Сьогодні 50-й день війни, і я хочу поговорити з тобою про ментальну силу під час таких важких подій, що допомагає мені заспокоїтися, як тримати себе в ресурсі та що про це кажуть спеціалісти. І так, поїхали. Я виділив для себе 10 основних факторів, які мені допомагають. Перший – обмеження новин. Я, як і більшість людей, у перший тиждень війни шалено скролив стрічку новин, щоб нічого не пропустити. І це тримало мене у шаленому стресі. Я не міг заснути, мій настрій був просто жахливим. Одне, що мені хотілося, це поглинати новини. Проте зараз я маю окрему папку з новинами. Її я переглядаю тільки 2 рази на добу. Зранку та увечері. Таким чином, мій моральний стан став значно стабільнішим. І я зміг втілити інші пункти, про які я розповім вам далі. Другий пункт – фізична активність. Це завжди допомагає. Мозку потрібен відпочинок, а спорт, прогулянки, йога чи інший вид активності ідеально цьому допоможуть. Я щоранку роблю зарядку, щоб привести моє тіло в тонус. А також тренуюся мінімум 3 рази на тиждень. І не забуваю ходити – мінімум 8 тисяч кроків на день. Це допомагає тримати мою фізичну активність у нормі. Третій важливий фактор – рутина. Можна прибирати, волонтерити, гратися з дітьми, робити щось по дому. Будь-що, на що у вас є ресурс. Не заганяйтеся, не впадайте в синдром провини вцілілого. Я зніму про це окреме відео, воно вийде скоро на моєму каналі. Тож підпишіться, щоб не пропустити його. Підсумовуючи, саме рутина створює відчуття безпеки та сприяє психологічній стабільності. 4. Щоденник. І ні, я не пишу мемуари на 100 сторінок щодня, хоча якщо ви хочете, можете це робити. Я просто виділяю собі приблизно 10 хвилин і записую, як я себе сьогодні відчував. Класна вправа написати мінімум 5 хороших речей, які відбулися зі мною сьогодні. Наприклад, я сьогодні поїв дуже смачний борщ. Або сьогодні був дуже класний захід сонця. Або ми сьогодні з другом дуже гарно погуляли. І таких пунктів може бути дуже багато. Просто згадайте, що з вами відбувалося протягом дня. Друзі, тактильність і підтримка. Це завжди потрібно, а в таких ситуаціях ще більше. Проводьте більше часу з людьми. Обіймайтеся, підтримайте одне одного. Заповнюйте цей світ добром. Адже добро завжди перемагало зло. Облаштуйте свій куточок, якщо це можливо. Я зробив собі робоче місце, де я можу записувати відео, проводити дзвінки з клієнтами або просто працювати. Ось це відчуття, що в тебе є зараз щось стабільне, дуже класно заспокоює. 7-й пункт. Не стримуй своїх емоцій. У нашому суспільстві є багато стереотипів типу «не плач, ти ж мужик». Але це так не працює. Через такі стереотипи люди тримають негатив в собі і він стає комком в горлі. Можна ж просто дозволити собі поплакати пару хвилин, прожити ті емоції і буде значно легше. Ритуали. У кожної людини є свої ритуали. Хтось п'є чашку кави зранку, хтось пише план на день, хтось ще щось інше робить. Я вже говорив на початку відео, що стараюся займатися спортом, зарядкою, медитувати, читати, навчатися. І повірте, це не було так легко все відновити. Але зараз це додає мені сили, стабільності та спокою. Медитації. І це не якась там велика наука. Це дієвий спосіб заспокоїтися і побути в моменті. Потрібно просто вдихнути і видихнути. Повільно, тримаючи фокус на своєму диханні і відкидаючи усі зайві думки. Так спокійно стало. Так, розумію, зараз важко про щось не думати, але спробуйте тоді думати про своє дихання. Зараз на YouTube дуже багато різних уроків по медитаціям, тож просто вбийте в пошуку медитації і виберіть те, що вам підійде. І останнє. Сон. Для мене це головний критерій. Якщо я не висплюся, я буду дуже розбитим, буду себе погано відчувати і мені цей стан не дуже подобається. Старайтеся спати зараз хоча б 6-7 годин на добу. Якщо вас не вийшло це зробити, можете просто спробувати лягти поспати в день. Не назбируйте бали недосипу щодня. Це точно вам на користь не піде. Краще поспати на годину більше і бути енергійним, приймати правильні рішення швидко, аніж бути розбитим, апатійним і з поганим настроєм.
Ось такі 10 порад мені вдалося зібрати для вас за цей час. Діліться вашим досвідом в коментарях, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео іншим, адже воно може бути для них корисним. І до нових зустрічей!